Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Луганщині і в військовому, і в цивільному сенсі? Я думаю, ми окремо це розділимо. Що на військовому напрямку? Ну, зараз ситуація в нас достатньо складна, контрольована повністю силами оборони, але можна казати, що вона достатньо важка по всім напрямкам, майже. Найважчий напрямок зараз – це Кремінна. В Кремінні там постійні бої, постійні обстріли. Туди кидає ворог багато дуже резервів, як особового складу, так і техніки важкої. Саме на напрямку Кремінної, десь там пару тижнів тому, наші сили оборони знищили Термінатор. Це от така сучасна важка техніка підтримки наступу танків. Їх всього-то в Росії, ну, можливо, там рота дві не більше зроблена, тому що техніка достатньо важко робиться. Так от зараз ми бачимо ще один, який працює разом з танками. Ну, тобто, достатньо, це говорить про те, що достатньо важливий цей напрямок, і вони хочуть отримати там успіх і цей успіх потім розвинути. Нічого такого глобального там в них не виходить. Російські окупаційні війська там несуть шалені втрати. До прикладу, декілька днів тому з трьох рот, які намагались штурмувати позиції наших захисників, повернулись назад тільки дві. Одна так і залишилась. Ну, зараз роти вже не можна рахувати, як в радянські часи, там по 100-120 людей. Роти зараз 70-80 нараховують чоловіків. Ну от десь 70-200 там і залишилось в Кремінському лісі. Вони ставлять дуже потужні репки. Ну, вони вже стоять. Тобто заважають, в принципі, роботі наших квадрокоптерів і інші там техніці. Вони отримали, ми це бачили, вони отримали такі мобільні комплекси якраз протидії, проти квадрокоптерів і БПЛА. Вони дуже збільшили серйозно обстріли наших позицій з важкої артилерії. Вони застосовують зараз ланцети. Це дрони, які дрони камікадзе. Намагаються шукати нашу техніку і потім нашу техніку атакують саме цими ланцетами. Ну, тобто застосовують все, що є, все, що можливо, і намагаються саме на Кремінському напрямку розвинути успіх. Що стосується, знову ж таки, от я зараз говорю, от найважчий напрямок Кремінський. Зараз говорю про Білогорівку, але ми зараз говоримо, тому що все може змінитись буквально за добу. Вони можуть отримати, як то кажуть, на горіхи десь на напрямку Білогорівки, натомість можуть потім намагатись збільшити кількість наступів на Сватовсько-Куп'янському напрямку. Ну от саме ситуація на зараз, на другому місці по кількості наступів, по кількості обстрілів, по важкості ситуації, напевно, Білогорівка. Там намагаються так само і величезною кількістю обстрілів території Білогорівки, я про це вже говорив, тому що, ну, це вже не населений пункт. Він тільки населений пункт на мапі, на знаках, бо він зруйнований росіянами повністю. Так само, як би там важко не було, там позиції тримає Нацгвардія, все нормально, все абсолютно контрольоване. І третій напрямок – це Сватово-Куп'янськ. Ну, там в наших сил оборони позиції, напевно, на сьогоднішній день найстабільніші, скажу так. Вони найбільшу частину важкої техніки, яка намагається просунутися в тому напрямку, вони її нищать. Або це нищить артилерія, або там інші підрозділи, але там успіху ворога на даний час немає взагалі ніякого. І всі намагання наступи зробити на тому напрямку, вони просто розбиваються і ні до чого не призводять. От це, якщо коротко, про ситуацію по всім трьом напрямкам Луганського фронту.